Шановні коломияни, декларування доходів – конституційний обов'язок кожного громадянина. Без добросовісної сплати податків не буде достатньо коштів для освіти, культури, медицини чи комунального господарства. Платники податків підтримують соціально незахищені верстви населення, людей старшого віку, які потребують особливої уваги та турботи. Задекларовані доходи – це поступальний розвиток нашого міста, піднесення економічного потенціалу, надання якісних послуг у всіх сферах нашого життя. Сплата податків стає нормою. Все більше коломиян сумлінно декларують свої доходи, поповнюючи скарбницю. Завдяки саме цьому ми зможемо побудувати суспільство європейського рівня. А в нашому місті освітити вулиці, відремонтувати дороги, облаштувати парки, сквери чи дитячі майданчики. Нагадую, що часу для декларування доходів за 2009 рік залишилося тільки до кінця березня 2010 року.